Великі та інклюзивні. У Дніпрі ще на двох маршрутах запустили міські автобуси. Розраховані вони на сотню пасажирів, усі зі спеціальними пандусами та місцями для візочків. Де поїдуть, дізнавалась Юлія Звягинцева. Зупинка на Лівобережному. Тут свій транспорт чекає подружжя Подзюбан. Сергій та Тетяна обидва на візках. Кажуть, раніше поїхати по справах могли хіба на тролейбусі з пандусом. Нині на маршрут пустили ще й низькополі автобуси. Ми диспетчеру дзвонимо і узнаємо, коли будуть автобуси, і можемо спланувати свій день. Ми дуже часто виїжджаємо, тому що активно ведемо образ життя, не сидимо вдома. Під'їжджає автобус к платформі, іноді навіть можна і не витягувати цей пандус, ми спокійно заїжджаємо, якщо він близько під'їде. Окрім пандусів, у таких автобусах обладнані спеціальні місця для дитячих візочків та людей з інвалідністю. Кожен розрахований на сотню пасажирів. Это низкопольный автобус на пневмоходу, который очень комфортно ездит даже по нашим дорогам, мягко. Этот автобус приспособлен для перевозки маломобильных групп людей. Збільшили за останні півроку вдвічі кількість автобусів великої міськості в Дніпрі. Якщо по серпню 2019 року це було 65-68 автобусів великої міськості, то станом на сьогодні це вже 156 автобусів, якщо обслуговують міські маршрути. Всі ці автобуси вже вживані, тобто вони приїздять до нас з країн Європейського Союзу. Це Норвегія, це Швеція, це Франція, це Німеччина. Нині лише в цьому АТП 8 великих автобусів. Цього тижня нові машини вийдуть на маршрут 64Г та 51. Перед цим кожну із них перевірили та продезінфікували. Перед випуском подвіжного составу на лінію з утра йде дезінфекція салону, а міжрейсове время, тобто на тупиках, ми рекомендуємо всім водителям відкривати всі двері, форточки для того, щоб производилось проветривання. Обрабатываем полностью салон по медицинским инструкциям, то есть это начиная сверху, потолок, стекла, кресло, пол, то есть полная медицинская обработка. У міськраді кажуть, незабаром містські автобуси планують запустити ще на трьох маршрутах. Оновлять 43-й, 101-й та 158-й. Юлія Звягинцева, Олександр Моренко. Деталі.